Диверсії на російській залізниці відбуваються так часто, що не завжди стає відомо, хто саме за ними стоїть. Це можуть бути сміливі однаки або ті, хто вирішив приєднатися до якогось партизанського руху опору. А теж постійно проводить рекрутинг нових агентів на території Росії, які потім допомагають слідкувати за об'єктами та розвідувати секретну інформацію. Та іноді їх руками відбуваються і більш рішучі дії. В Тамбовській області агент АТЕШ підпалив залізничну релейну шафу біля населеного пункту Першотравневе. Протягом тривалого часу підпільники намагалися розвідувати маршрути та графік логістики вантажних військових потягів, що курсують в цьому напрямку. Саме тут розташована військова частина 14272, більш відома як 28-й арсенал космічних військ Російської Федерації. Він виконує завдання зі зберігання та обслуговування наявної та демонтованої космічної техніки від супутників до ракет. Є одним з військових об'єктів підвищеної секретності. На території є кілька установок спостереження – «Союз», «Союз-2», «Космос-3М» і «Циклон». Ракети сюди завозили саме залізницею, але підпалена агентом АТЕШ релейна шафа призупинила ці постачання. На цьому діяльність кримського партизанського руху в Тамбовській області щодо її космічно-ракетного потенціалу не зупиняється. Вони вже завербували агентів на заводі авіаційної та ракетної техніки «Прогрес» в місті Мічурінськ. Підприємство випускає обладнання для систем управління авіаційної та ракетної техніки. Завербований агент повідомляє, що наразі на заводі почали виробляти електроприлади для бойових літаків Су і безпілотників. Були локалізовані місця зберігання готового обладнання. Залишається дочекатись наслідків цієї співпраці.